Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу, крім болотяників. Сьогодні я вирішив з цієї кубки дістати наступні касети від TDK. Це в нас будуть АР-ки. Це по класифікації вже будуть наступні. Ну, так як залетіли. Що у нас там було? У нас були ADX. А наступні АР-ки. Думаю, ну чого би не показати. Їх в мене в колекції, на жаль, всього-навсього 4 варіанти. Та й думаю, теж вкладемося в один ролик. Ми їх відкалібруємо. Я думаю, що писати немає сенсу. Ми просто подивимося, як вони себе поводять при калібровці. Так що, давайте будемо розпочинати. І у нас на операційному столі, на нашому килимочку, ось такі TDK серії AR. А це в нас по класифікації йдуть наступні, скажімо так, предтоп. Так, після них хіба що тільки ARX. А там вже далі йде другий тип стрічки, і це вже зовсім інша історія. Так що ми сьогодні розглядаємо AR-ки предтоп. Ну і давайте, скажімо так, від старшого до новішого. Значить, ми ці сторонку. Так, і ось такий перший варіант. Він в мене, правда, підписаний. І руки не доходять до цього, щоб прибрати їх. От якраз сьогодні, так як я дістав, можливо, сьогодні і займусь. Трішечки спробую вивести. От, але все одно, скажімо так, це не критично. Боксик я відполірував. От. Я намагаюся всі свої касетки, які надходять до мене, ну, це ж зрозуміло, що боксики в ідеалі навряд чи бувають, але хоча б навести невеличку таку лоску до них, я намагаюся, щоб було приємно тримати в руках. Ну і, звісно ж, приємно продемонструвати вам, щоб це було не якісь лахміття, ну, принаймні, ви споглядаєте на щось гарне, естетичне. Так, це у нас касета, бачите, шпаргалка є 84 рік, модельний ряд. Але зараз ми передивимося, чи вона співпадає. Але це згодом. Давайте спочатку ось так подивимося. Це у нас, ну, всередині, бачите, все по класиці. Ще й вертикалка. Хоча касета американського, ой, не американського, а японського ринку. Ну, до речі, тут всі касети у мене є японський ринок іде. Ну і тут, бачите, написав попередній власник Hungry. І тут теж все понятно. Мабуть, це або Hungry, або назва альбому. Або хто ж його знає, що тут, може якась збірка. Але там я таку послухав. Музичка така японська. Ось так от виглядає доволі в таких строгих тонах. Темно-синя смужечка на чорному фоні. TDK AR. 46 хвилин. Так. Це ми сховаємо на місце. І ось наша красунька. Ось ці наліпочки, ну це просто, мабуть, в TDK це топчик. Отой, та людина, яка відповідала за дизайн, я думаю, що десь йому пам'ятник такий, може, негласний, йому десь поставили. Ну, людина дійсно була на своєму місці. От, щоб вам ближче було роздивитися її. От. Це у нас так, касеточка по серійному номеру. Це у нас 85-й рік, хоча модельний ряд 84-й нібито, ну 85-й. Ви розумієте, що в один рік вони не тільки випускали, а були загалом такої 2-3 роки, а деколи і цілу 5-річку виготовляли. Бувало і таке. Бувають біда
в деяких касетах, ось з цими наліпочками, якщо вони зберігаються десь в поганих умовах, скажімо так, їх ніби таке враження, що з'їдає корозія, але ця просто в ідеальному стані зберіглась. Наліпочки не пописані, і я не став їх теж знімати. Нібито і рівно людина поклеїла їх. І вирішив залишити. Нехай буде. Відбиточок TDK на куточку. Касета розбірна. От. З таким величеньким віконечком. Хоч касета, скажімо так, закритого типу. Назвемо це так, закритий тип, але віконечко широке. Ну і давайте подивимось тепер на стрічку. Так, класичний рекорд. І. От бачу красу. Шоколадного кольору стрічка. Шоколадний колір. Так, вона в непоганому стані. В гарному все збереглось. Ось такий наш перший претендент. І давайте до наступного. Так, цей у нас R. Вже, якщо не помиляюсь, десь 85-й рік. Тут, бачите, слава Богу, не пописали, і то добре. Але торці можуть бути. Це вже просто я такі смужечки робив. Допомагала донька робити. От. Зараз вже цим не бавимось. Якщо чесно, вже немає часу і натхнення на того. Ну, хотілося б, звісно, красу навести, але немає часу, якщо чесно. Так, боксик теж у нас полірований. Бачите, немає тих подряпок, зашорханості. Ну, подряпинки можуть бути, але вони все одно такі відносні, скажімо так. Вони не кидаються в очі. Так, оп. Ось тут у нас розворотик є повноцінний. І залишилися наліпочки. Так, наліпочки у нас вузенькі. І навіть п'ята ще є чистенька, як запасна, мабуть, така, да? І ось тут, ну, звісно ж, японці інструкцію пишуть, що треба використовувати олівця, щоб забирати ті петлі. І ось так виглядає. Вона, бачите, теж йде якось такого, чи то вертикально, чи то горизонтально, має бути все незрозуміло. Або як хочете собі. Хочете так трекліст пишіть, хочете горизонтально пишіть. Тут ось так. Так, ну і звісно, маємо купончики, вони ж жетончики. Можна, от, на таке враження, що збери 31 і ти получиш наступну AR60 безкоштовно. Шкода, що зараз такого нема і такого вже не роблять. О, чистенько, бачите, не попортив. Тобто ця касетка в мене в ідеальному стані зберіглася. Так. Ну і ось цей момент на синьому фоні. Одна невеличка, ніби як золотиста смужечка. Але ж як прикольно виглядає все це. Так, ну це треба на місце. І ось вона красуня. Ось це красуня. Повноцінна наліпка на всю касету. І вона вся така хромована. От про що я вам казав, що десь, мабуть, не знаю, це просто мої думки, як то кажуть, вголос. Оце корозійка десь з'їдає. Наліпки доволі класнюче виглядають, але є така біда, що десь, можливо, чи волога попала, чи хрен його знає що. Чому саме так от стається. До речі, якщо хтось з вас знає, чому так стається, от з такими наліпочками, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде дізнатися.
Так, ну це у нас наступна АРК 60 хронометраж. Так, зараз ми перевіримо, який рік. 85-й. Ну, все вірно. Все вірно, 85-й рік. Made in Japan. Normal Position. Ну, такий і хром, і сріблястий металік такий. Ну, додали просто все до цього. Повністю глянцева наліпка. Повністю глянцева. Теж віконечко широке. TDK традиційний в куточку. Так, клапанці на місці. Тобто захист є. Захист не виламаний, назвемо це так. Так, ну і давайте подивимося тепер стрічку цієї. Той самий рекорд. Так. Мені здається, що трішки темніше, чи мені може здалося. Так, беремо. Знизу ставлю нас 84-й і зверху 80. Ні, ви знаєте, слухайте. Касети, стрічки повністю ідентичні. Нічим не відрізняються, да. Однакові. Однаковюсінькі. Так, це ми туди. Однаковюсінькі. Але ж от просто надивитися це неможливо. Ну, настільки круті касети, як раніше робили. Просто бомбічно, якщо чесно. Так, ну да. Задивилися. Давайте наступну. Наступна у нас це 87-й рік. АРК. Так, трішечки ось так. Теж цю смужечку зліпашив. Так, шкода було стирати ось ці записи. Blow Monkeys. Але тут, бачите, у нас касетка, що на 50 хвилин. А я подивився альбом на 75. І, мабуть, я цей зітру. І на якусь 75-ку, 74-ку, там десь. Або 80-ку перезапишу цей альбом. Нехай буде. От, а людина, бачите, постаралася, вона підписала, але, як то кажуть, дрогнула рука і вирішив він не клеїти. І правильно зробив. Не треба було. Хай би зберіглася. Так. І от. Так, наліпочка. Бачите, на наліпці немає цих іерогліфів. А чому це нема? Хто його знає, чому нема. Ну, зато тут багато тексту у нас японською мовою. Кому цікаво, може перекласти. Натиснете паузу собі і перекладете. Так. І як ми бачимо, ARK це у нас предтоп. Після неї тільки ARX. Так що, друзі, ось така касеточка. Теж там, бачите, касетку. Чекайте, а де олівець? А олівця вже нема? А що таке? А олівця нема. Йо-майо. Ліда. Так, ну тут теж. Ага, тут треба тих жетончиків знов на 31 зібрати, і ви ось таку касетку отримаєте. Ой, а що тут у нас? Більше 1 мільйона чогось. Можливо, їх стільки набомбурили. Ну, хто зна. Прикольні такі яскраві тона. Ага, ну, бачите, підписана тут. От. Хоча ніби прикольно, можна було би лишити, але шкода, що альбом не повний. Треба буде все ж таки зробити повний варіант. Так. Це ми зараз заховаємо. До речі, цей боксик теж, він був найбільше трошечки потертий. От, прийшлося трошки довше з ним побавитись, але це все дрібниці. Вже коли касетку ставиш, вже приємно спостерігати за такою красою. І ось вона, красуня. Це коли вже почали таку скажімо так, напівпрозорі касетки робити, такі корпуси цікаві. І ось ці наби великі. Ну, це ж краса, просто краса.
найбільше. Якщо не помиляюся, в 54 хвилини хронометраж. 60-ки я вже, чесно кажучи, ні. Якщо чесно, я щось не пригадую, щоб на 60-ках були великі наби. 54-ки, так, були на 54. От. Ось вона цей корпус, що я пригадав, касета Ора, з кого брали. Були і SF-ки такі були, ви тоді мені правильно нагадали в коментарях. Але коли така купа касет в тебе стінка стоїть, вже починаєш плутатись і забувати. Пам'ятаєш, що ніби то щось нагадує, але вже починаєш забувати. Не то, що забувати, ну це важко все це в голові втримати. Так, мала би бути тут наліпочка, яка є підписана, але не наліпашили. Так, і по року, так, 87-й рік ця касетка. Ну, давайте подивимося, що у нас тут тепер за стрічкою. Пройшло 2 роки після попередньої. Рекорд стабільний. О, а ось тут мені здається, що вже... Так, а ну давайте світло додамо. Ось тут точно вже темніше. Так. Давайте. 85-й. 84-й. Отак от. Так, 85-й, 84-й один. А 87-й вже темніша стрічка, друзі. Бачите, да? Різниця є. Так. Це вже відрізняються ці касетки. Ну, прогрес на місці не стояв. І компанія TDK розробляла все новіше і новіше якісь стрічечки робила. Якось вони все це намагалися, мабуть, і перевершити із себе. І, в принципі, в компанії TDK це вдавалося. Так. І наступна ось така. Це у нас модельний ряд 89-го року. Так, теж такий затемнений бокс. От мені, чесно кажучи, дуже подобається затемні. От, подивіться. Така світла, вона, можливо, вона трішки відцвітає, таке жовтизною віддає. Але от затемнені, ну, на них ніщо не впливає. Навіть не вигорають. І вони багатше виглядають. Ну, серйозніше, скажімо так. Ця касетка мені попалася, в принципі, не шкрябаною, але так трішечки я серветкою пройшовся. Навіть без машинки справився. Ну, тут на писулі є. Ну, що ти зробиш? Попередній власник тут помічав для себе. Спробуємо все це тихенько вивести. Так, ну що ж. І ось тут у нас знову ж той самий графік є. Отут більш-менш повніше, бо чомусь в попередній версії у нас тільки 4 варіанти було. От. А ось тут і AE, AD, ADX, AR і ARX. Ось так от. І тут на касеті теж немає олівця. Тут вкрали олівця. TDK, ну як так? Нагадували. І вдруг щось так забули. Так, тут теж треба було таких от жентончиків назбирати. Прикольно. Так. І що у нас тут? А тут у нас все пусто. Трек-ліст має бути, я прям ну, не знаю який. Це, до речі, що касета в 46 хвилин, а місця на трек-ліст. Йоперний театр. Таке враження, що там 120-ка мала би бути. Друзі, так. Ну що ж. Кладемо цю на місце. Ну, в смислі, не на місці ми ще бачимо. І класичний дизайн 90-х років касет TDK. Вже без наліпок. Просто принт.
І вона нібито красива, от як на мене, красива. І водночас деколи вже ринок був тако перенасичений їми. І вже, ну не знаю, вау, ефект нібито пропаде. Хоча, безумовно, вона дуже гарна. Тут не посперечаєшся, дуже гарна. Дизайн класнючий. Але я вам скажу. Ось це такий би я б віддав перевагу. Ось такий би віддав би перевагу. Розумієте, в чому справа? Передати це дуже важко, але я думаю, ви всі підписчики мої в темі, і ви розумієте, про що я натякаю вам. Так, але ця касетка, хоч і модельний ряд 89-й, вона має 90-й рік. Бачите? Чітко. До речі, ця касетка на гвинтах ще, да. Ще на гвинтах. Не спортилися. Ну, давайте і подивимося. Так, з рекордами ніяких змін. Ух. О. Бачите, вона просвічується. Не дивлячись на те, що це 46 хвилин. І мало би бути нормальний такий слой магнітний, правильно? Вона все одно, от чому TDK мені завжди подобалося, оце так от гарненько виглядає. І думаєш, господі, а що ж ви так робите, що воно просвічується і настільки класно пишуться. 120-ки навіть прописуються. Так, давайте візьмемо попередню касетку, ось цю, і спробуємо. А що тут? Що тут пробувати? Вони фактично однакові, так. Да. Так, у нас 84-й, 85-й однакові, а тут 87-й, 90-й теж однакові. Однаковісінькі. Ну, я не бачу ніякої різниці. Можливо, вам десь буде там відніше. Я в свої 4 ока, ну, не дуже бачу різницю. Вони однакові. Можливо, що, знаєте, як різниця від відтінку самого корпусу може здаватися, що вони різні. Але, як на мене, якщо так от просто закрити очі на ці корпуси і дивитися тільки на стрічку, вони однакові. Ну що ж, тепер я пропоную перейти до деки і спробувати їх калібранути. Ну що ж, розпочнемо калібровочку нашу по віку. Від старшої до молодшої. Можливо, давайте так спробуємо. Ця касета 84-й, наступна буде 85-та. Стрічки, ну, принаймні по кольору однакові. Спробуємо при тих самих налаштуваннях відкалібрувати і наступну. Так, перемотка. Приємно. Перемотка. Так, калібрування. І ухух. Рівня у нас прямо аж забагато. Якщо вирівняти, то треба BIOS трішечки опустити. О! Просто ідеально, друзі. А тепер давайте спробуємо ці самі налаштування. Бачите, як в якій позиції ручки стали. Так. І у нас наступне це буде 85-й рік. І подивимось, чи буде якесь співпадіння. Теж приємно перемотується, друзі. Подивіться. Ну, фактично одне те саме. Фактично те саме. Чуть трішечки треба BIOS повернутися. А результат ви самі бачите. Фактично однаково. Тобто можна зробити такий висновок, що це фактично одні ті самі касети, тільки що змінили дизайн в різні роки. Але це гарний маркетинговий хід. Постійно щось придумувати свіженький якийсь вигляд. Так, ну наступна у нас 87-й
яка відрізняється вже по кольору. Тобто ця стрічка вже якась модифікована. Спробуємо. Теж мотається доволі непогано. Давайте так, я залишу ті самі налаштування і подивимося, чи буде співпадіння якесь, чи ні. І... О, тут трішечки вже не так. Вернемо. Трішечки нам таку. Ой, що там таке? Що там таке? Що? Ну, фактично десь от... Так, десь початок, десь якийсь нестабільний. Давайте трішечки вперед. Але трішки відрізняється, друзі. Ось так. Ну, фактично, ось такий результат. Бачите, да, як у нас ручки знаходяться в яких положеннях. Так, ось так от показала у нас касетка 87-го року. Так, друзі. І 90-й рік. Вона ж модельний ряд 89-х, хоча вона вироблена в 90-му році. Дизайн, який вам всім знайомий. І перемотка аналогічно приємна, м'яка. І... О! Дивіться, тут тільки рівень опустити. Отак. Дивіться. Трішечки опустити рівень. Все чудово. Просто все чудово. Друзі, ось такі результати були на калібруванні. Я вам скажу, що касети просто чудові. Записувати якийсь пробний трек, я думаю, ну, це б затягнулося б відео, але ви бачили, як вони калібруються. Хотілося б знати вашу думку, які з цих касет вам найбільше, можливо, подобаються, і які саме ви віддали би перевагу, такий чи такий. Мені дуже важко, скажімо так, визначитись, тому що по дизайну мені подобається ось ця, скажімо так, на першому місці. І ці нібито непогані. Але ці мені більше подобаються. От вони мені чомусь якось, ну, та я не знаю, господи. Що ж я вам буду пояснювати, ви і так все прекрасно розумієте. Але буде цікаво почитати ваші думки, які ви в коментарях, скажімо, хотів сказати, озвучите, викласти. Так що, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати. І чекаю ваших коментарів, ваших вподобайок, друзі. Поширюйте відео. І якщо хтось забув, подивитися можна і попередні відоси. Так що на цьому все. На все добре і слава Україні!